У Львові з 1 грудня і аж до середини січня відбуватимуться акції, приурочені святкуванню Дня Миколая. Вже з першого дня зими дітлахи зможуть залишати свої листи для Миколая. З деяких листів згодом зроблять виставку. Початком заходів сніжності буде відкриття завтра о 14-й годині у Палаці мистецтв офіційної поштової скриньки Миколая. У нас є лист від святого Миколая, в якому він пообіцяв, що кожну мрію буде вислухана і жодна дитина не залишиться без його уваги. 17 по 27 грудня у Палаці мистецтв дітям покажуть новорічне шоу «Сніжність» за участю сніговиків, пінгвінів та інших мешканців Північного полюса. А 19 грудня на площі Ринок буде парад Миколаїв, який йтимуть урочистою ходою. У ньому зможе взяти участь кожен, хто має костюм. Загалом у Львові відбудеться понад 20 святкових заходів.